Ця фура подолала кілька тисяч кілометрів від німецького Штутгарта до українського Дніпра. У ній важливий вантаж – ліки, інвентар та обладнання для надання допомоги пораненим бійцям. У дорозі автівка провела 4 доби. Водій Максим підхопив вантаж вже в Україні. Каже, їхав чимдуж, без відпочинку. Летів прям, даби доставити вантаж пошвидше. Наближаємо нашу країну до перемоги. Що слава Україні! Допомога від українсько-німецької спілки ортопедів-травматологів. Її очільник – академік Національної академії наук України Олександр Лоскутов розповідає, колеги з Німеччини не чекали, поки українці звернуться за підтримкою. Руку простягли першими. До збору гуманітарки долучилися німецькі лікарні, шпиталі, аптеки і навіть страхові компанії. Важко пораненим з травмами кінцівок. Це і дуже важливий і потрібний для нас перев'язковий матеріал, апарати з зовнішньої фіксації різних модифікацій і різних конструкцій. Окрім цього, ми отримали різноманітні системи для проведення остеосинтезу кісток. А ще у тритонному вантажі – візки, милиці, хірургічні набори. Загалом більш ніж сотня найменувань. Передусім допомогу отримають медзаклади, що приймають поранених захисників з передової і повертають їм радість руху, зазначають у спілці. Кожна із них – це один чоловік. Или один сегмент, или это нога, рука, бедро и так далее. И вот они, видите, они все разных размеров, разных форм. То есть это тысячи конечностей, другими словами, тысячи переломов. Аби гуманітарка дісталася Дніпра якнайшвидше, допоміг благодійний фонд «Майбутнє» Сергія Касьянова. Він взяв на себе всі логістичні процеси. Транспорт, митні процедури, доставка, водії. На сьогоднішній день дуже багато людей, які в Україні, в Європі хочуть допомогти нам. Ми на сьогоднішній день знаходимося в контакті із посольством України в Швейцарії, з консульством в Мілані, з іншими там установами, і ми допомагаємо доставляти гуманітарні грузи сюди в Україну, саме в місто Дніпро. Так кожен на своєму місці, попри труднощі, продовжує працювати задля підтримки економіки регіону та держави. Поки Збройні Сили боронять країну, на передовій українці тримають позиції в тилу. Це приклад соціально відповідального бізнесу, який в тяжку хвилину для країни забезпечує економічний тил. Я хочу подякувати за підтримку не тільки стосовно гуманітарних грузів, які доставляються зараз в Україну, а й за підтримку наших Збройних сил України, Національної гвардії та територіальної оборони. Доки уряд Німеччини тільки має намір передати Україні 2000 гранатометів для допомоги у спротиві російській агресії, німецькі ескулапи не вагаються і розгорнули гуманітарний фронт. Уже вантажать чергову фуру за маршрутом Штутгарт-Дніпро. Валентина Максимович, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».